Катерина Вишневецька у меню для своїх дітей давно відмовилася від цукру і солі. Радить це робити іншим. Мої діти давно харчуються з обмеженням солі і цукру, бо мають проблеми зі шлунками від народження. Мої діти полюбляють ліниві вареники, які готують майже всі, але туди не потрібно класти багато цукру. Ми замінюємо його ізюмом або сухофруктами, цукатами. Тому жінка долучилася до зібрання активних батьків Олександрії, де вкотре обговорювали харчування школярів. Фахівці наполягають, привчити дітей до нових страв можна, лише якщо батьки почнуть так готувати і вдома. Тому й запросили батьківський актив до обговорення. Перекусувати нельзя. Чоловік має кушати 3 рази в день. Якщо йому хочеться кушати між їдою, он может попить воды. Я считаю, что культура питания должна идти из семьи. А для ще більшої стимуляції Олександрійська міська рада оголосила конкурс серед навчальних закладів на краще шкільне меню. Його переможці отримають сертифікат на придбання сучасного обладнання для харчоблоків. Головна умова – залучення до розробки страв батьків. Одною з обов'язкових умов проведення цього конкурсу, участі у цьому конкурсі, це буде те, що ви обов'язково повинні ті страви, які ви подасте на конкурс, опробувати через сім'ї своїх учнів. Я згодна з тим, що потрібно змінювати харчування вдома, що потрібно запроваджувати вдома харчування по Клопотенку і дотримуватися норм солі та цукру в харчуванні дітей і сім'ї. Підсумки конкурсу підведуть у квітні. Серед учасників оберуть 3 переможці. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН.